результати сесії, в першу чергу, дякую всім дозвільним депутатам, які знайшли час і приїхали фактично за добу, прийняли рішення, приїхали на сьогоднішню сесію, зареєструвалися 250 депутатів обласної ради, тому що заклад, навчальний заклад Тугуляцький ліцей Полтавської обласної ради, який вже у нас фактично проголосований, він не зміг розпочати 1 вересня роботу без рішення сесії. Державний реєстратор не реєстрував документи по новій юридичній особі, саме без рішення сесії. Було прийнято рішення, адміністрація вийшла з ініціативою про проведення позачергової сесії. Звісно, час відпусток, але дякую депутатам, що вони знайшли цей час для вирішення цього питання.